Я вважаю, не варто їх забороняти. Чому? Я вважаю, не стоит. Ведь это всегда интересно, когда помимо, ну вот как для меня, обыденных проблем, ты можешь пойти и расслабиться и посмотреть на этих милых животных. Взагалі, я дуже гарно ставлюся до тварин, мабуть. Я взагалі їх закрила. Ну. Варто. А чому, як ви обґрунтуєте? Ну, тому що утримання тварин неналежним чином. Ну, звісно, що, тому що ж як же тварини, вони, ну, як вам сказати, як це пересувний зоопарк, він возить, тобто некомфортабельно для тварин. Не варто. А чому? Ну, хай передвигається животне. Я думаю, що треба буде запретити. А чому обґрунтуєте? Чому? Ну, дійсно, умови там, як говориться, не ахті, навіть перевозка.